Це стенд для перевірки пристрою регулювання системи автономного електропостачання вагонів випуску Крюковського вагонного заводу. Цей щит є серцем вагону. Він контролює заряд акумуляторної батареї, роботу генератора, а також вмикання основних та допоміжних джерел живлення у вагоні. На цьому стенді перевіряють працездатність пристрою УРУСЄ. Так він називається – пристрій регулювання системи автономного живлення. Їх багато типів. Зараз у нас УРУАЄ-9 крюковських вагонів випуску 2002-2017 року з генератором переменного струму ЕГВ. Зараз робітник включить його, і ми будемо дивитися і звіряти показання приборів з інструкцією. Ось інструкція лежить на столі. І зараз ми будемо дивитися, як він буде підключати. Ми будемо перевіряти працездатність цього пристрою, який знят з вагону. Ось інструкція. Робітник показує. Зараз от він бере розйом і підключає наш пристрій, який буде перевірятися. Він підключає до цього стенду. Подає напругу. От. На цих блоках живлення імітується робота акумуляторної батареї 122 вольти і імітується генератор, ніби вагон знаходиться в русі і виробляє напругу 130 вольт. На вагонах Крюковського заводу бортова мережа 110 вольт. 110 вольт. Ось ми бачимо ці блоки живлення. Ось ми бачимо всі ці прибори, які нам показують, яке там є живлення. Коли працює генератор, напруга від 130 до 134 вольт. Зараз він вмикає сам цей пристрій. Він запустився і має на акумуляторній батареї 122 вольти. Це ніби еталонна напруга на даному пристрої. Далі ми бачимо, ось 122 вольти, це еталонна напруга. І ось вагон ніби у нас поїхав. Ми вмикаємо генератор. Ми можемо виставляти більш чи меншу напругу. А ось зараз ми подивимось по вольтметру, ось у нас вольтметр, і ми бачимо 131 вольт напруги на генераторі. Імпульси генератори теж в нормі. Ось нам осцилограф показує ці імпульси. Вже можна зрозуміти, що цей пристрій в робочому стані. Та інструкція у нас, яка є, вона передбачає безліч аварійних ситуацій. Це підвищена струму генератора, підвищена опору обмотки збудження і так далі. Ми тут перевіряємо всі захисти, які є в цьому пристрої управління. Цей стенд імітує все ці ситуації.